директору міської організації протидії корупції, моніторинг ПЛО і скелі. Об'ємщик Андрій. Я хотів би додати, доповнити Івана ще думкою цієї поїздки, враженнями від цієї поїздки, які склалися, бо не тільки були позитивні, негативні, а найбільш нас вразили, що представники, які були з Залізчицького району, перебували в стані алкогольного сп'яніння, де від них було чути запах алкоголю, а саме там Зеленого Гарісівський голова і Шепітко голова РДА Залізчицького району. Ясно, що в принципі ми нікого не брали на не проводили відповідні експерименти, бо ми не хотіли вже до такої степені більше опозоритися. Хоча того вже хватало. По лицях добре було видно, що зачервонілі, було видно стекляний погляд в очах. Гар смердів, я чую, і я це підтверджую. Я особисто просив охоронця підійти зі мною до цього голови селищної ради Зеленого Гаю, щоб його заспокоїти, тому що людина виражалася нецензурною лексикою. Почала ображати людей, зокрема Бориса і не тільки. Прозвучала мова, що ви там, говорю прямо, срані екологи, йдіть до лісу і живіть без електрики. Я рахую, що така людина, державний службовець, не мала ніякого морального права так говорити і тим більше присутності гостей. Після того, коли ми їх заспокоїли, здивувало, що коли пан Крисак, який відповідав за цю робочу групу, не звернув жодної уваги на цю подію і не заспокоїв своїх підлеглих. Це перший аргумент. Далі побачили ми по телебаченню результативність своєї поїздки, коментар пана Крисака по телебаченню. Звертаю увагу на те, що володів інформацією, що пан Крисак пішов на НТБ телеканал говорити, і журналісти НТБ запросили представників іншого, скажімо так, табору царика Любомира, прийти теж поспілкуватися і пояснити свої обґрунтування, чому так. То це було заборонено, щоб хтось приходив і щось пояснював з сторони громадськості щодо негативів впливу будівництва цього ГЕСу. Ми вважаємо, що це порушення наших громадських прав, інтересів. І, в принципі, якщо влада йде говорити про якісь плюси, що буде отримано від гідроенергетики цієї, можливо, побудованої, то мали би бути і наші представники, які мали би говорити про повні негативи цього всього. Було проігноровано, ми рахуємо, що це є хороший такий плювок в лице нашій громаді. Сприймаємо це дуже негативно з сторони пана Крисика. Не мав права він це робити. І тим більше він на цьому телебаченні заявив, що 70% присутніх, які їздили на цю робочу, екскурсію, переконалися в тому, що це є плюс і будуть прихильниками тепер ГЕС. Це повна брехня, це маніпулювання думкою місцевої громади, яка, не знаю, як вона це сприйняла, але ми заявляємо, це неправда. Ніхто не переконався, хто їхав туди. Ніякі 70% не могло бути, тому що, як мінімум, 50 на 50 могла б десь там думка бути. Тернопільський там автобус і Залізчицький автобус. І то Залізчицьких багато було, що за, що проти.